Юрій Санжара відпочивають, Верховна Рада розбирає вчорашні польоти. Обстрілів на фронті побільшало, а ворог продовжує використовувати заборонену зброю. І шістьох українців рятували в Іспанії, люди працювали на нелегальній підземній фабриці. Головні події дня, що минає, оглянемо випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, затища після бурі. У Нових Санжарах, куди напередодні привезли евакуйованих із китайського Уханя, сьогодні тиша. Учорашні протестувальники повернулися до звичного життя, втім і досі зізнаються, що бояться заразитися, хоча наразі не зрозуміло, від кого саме, адже у жодного з поселених на два тижні до медичного центру Нацгвардії ознак хвороби не виявлено. Крім того, евакуйовані перебувають у повній ізоляції. Яка на тепер ситуація у селищі, що за добу стало відомо на весь світ, розкажуть мої колеги. У сутичках, що сталися в Нових Санжарах, винна Зе-команда. Народні депутати впевнені, влада повністю провалила інформаційну кампанію про розповсюдження вірусу і евакуацію людей з Китаю. І провалені повністю комунікації з людьми. Міністерство охорони здоров'я належним чином не донесло до українців те, що буде відбуватися. Те, що від українців приховували місце перебування людей, було очевидно неправильним. Провалом нардепи вважають і те, що в Зе-владі засекретили, куди і як доправлять людей. Адже про прибуття борту з Уханя не знали ані місцеві жителі, ані чиновники. Ні губернатор, ні обласна рада, ні департамент охорони здоров'я не знав про розміщення наших же людей, українців, саме в Санжарах у цьому закладі. Чому не була проведена відповідна комунікація з людьми? Та й взагалі добитися від Зе-команди відкритості дуже складно, кажуть нардепи. Тож виходить, що люди не довіряють ні президентові, ні урядовцям. Коронавірус показав. Це тотальна недовіра до влади і тотальна недовіра до інституцій і дуже слабкі державні інституції. Те, що говорить міністр, на жаль, є білим шумом, бо вони не, як вони не вірять, що Міністерство охорони здоров'я може забезпечити їх охорону здоров'я. Ми дійсно побачили повну імпотентність інформаційної влади. Так, чому там нагніталась так ситуація, куди він сяде? Чому спочатку влада сама найвищими вустами ділила суспільство, розповідаючи, хто куди там можна їх вести, куди не можна їх вести, куди привезуть, лякаючи тим самим громадян. Дров у вогнище підкладали і члени за команди. Наприклад, «Слуги народу» заявляли, що нібито домовилися з міністерством, аби на їхні виборчі округи не привозили евакуйованих. А потім і президент погрожував, що громадян із Китаю доставлять у маєтки в Конча-Заспі. Певні емоції мали місце. І тут справді та зайва емоційність не зіграла в плюс владі. І дійсно це зараз використовується, в тому числі нашими опонентами, нашими критиками, які об'єктивно критикують, кажучи, що і пан Дубінський, і пан президент, і можливо я десь не до кінця, кожен з нас десь не до кінця допрацював. В уряді ж кажуть, всю інформацію приховали навмисне заради безпеки. Україна зараз знаходиться в стані фактично інформаційної війни. Ми зважили всі за і проти і прийняли для себе те рішення, яке було прийнято. З міркувань безпеки ми, ураховуючи те, що всі необхідні заходи були вжиті, ми дійсно не розголошували до якби там дня фактично прибуття людей місце розміщення і місце їх дислокації. А от чи врахують в Зе-команді ці помилки і чи почнуть виправляти – питання відкрите. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер». Я мушу вибачитися, трохи зіпсував вам несподіванку, тому що ми планували цей сюжет трошки пізніше з Верховної Ради. Там сьогодні розбирали, дійсно розбирали польоти вчорашні у Нових Санжарах. Ну а тепер, власне, давайте разом подивимося, що відбувається в Нових Санжарах сьогодні. Центру Нацгвардії нагадують лише ось ці згарища. На вулицях працюють слідчі. Вже сьогодні, оговтавшись, місцеві жителі розуміють, напередодні осоромилися не лише на всю країну, а й на увесь світ.
Душа болить і серце болить, чесне слово. Барикади, блокування руху, сутички, багаття та каміння в автобуси. Зараз мешканці називають це панікою. Аби заспокоїти та проінформувати людей, сьогодні до Нових Санжар приїхали волонтери Червоного Хреста. Люди були просто в паніці, в толпі, підігріті, може бути, от, алкоголем, да, було таке. Вот. Но, тим не мені, я призиваю всіх сохранять спокійствие. Нічого страшного не відбувається. Від ранку люди демонструють інший приклад. До медичного центру масово звозять харчі, солодощі, фрукти, каву, воду. Кажуть, їх збентежило те, що тут зустрічали автобуси з евакуйованими з Ухані. Нічого не бачу. Ні про любов, ні про якусь взаємолюбов друг другу, к людям, к ближньому. Елементарна річ. У мене четверо дітей. Та якщо б я... Ми переселенці самі. Я знаю прекрасно, хто як нас називали. Сепаратисти, ми війну йду почали. Людей, які перебувають на обсервації, до журналістів не пускають. Однак у мережі з'явилося відео, яке зняли самі евакуйовані. Вони показують кімнати, в які їх заселили. Ось це ж душа, у мене током. Ось це дверь не закриває. Поки евакуйовані обживаються у номерах, під парканом медичного центру чергують журналісти. Згодом до них вийшов директор санаторію. Прокоментував, зокрема, й умови, на які поскаржилися заселені люди. Зізнається, медичний центр дійсно потребує ремонту. Те, що знято на відеороликах, це одиничні моменти, які бувають на кожному учреждені, де ми були не готові до цього приймати, як кажуть, моменту. Ну, у нас йшов ремонт. Ну, ми мобілізувалися за двоє суток і підготували доволі непогані услуги. Про те, що Нові Санжари не зовсім пристосовані до карантинних заходів, розповідають і місцеві люди. І в нас немає, воно закрите, немає ні інфекційного відділення, ні такої відповідної лабораторії. У медичному центрі перебуває міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Наступні 14 днів карантину вона проведе разом із евакуйованими людьми. Водночас у медзакладі констатували усі 106 людей. Це і евакуйовані, і персонал, який їх супроводжує, не мають жодних ознак хвороби. У разі необхідності надати медичну допомогу підключаться обласні медичні заклади. Олександр Васильченко, Олена Мандалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал Інтер, Полтавська область. Ситуація в Нових Санжарах цілковито під контролем правоохоронців. За словами заступника міністра МВС Антона Геращенко, за порядком слідкують 320 нацгвардійців. І ще він навів цифри про поліцейських. І умови проживання, як повідомив Геращенко, в санаторії, де перебувають люди на обсервації, комфортні. На цей час ситуація спокійна. Ми повністю контролюємо її і не дамо нікому загрожувати небезпеці в санаторії Нових Санжарах. Це не є п'ятизірковий готель, це не Хілтон, але це і не є якась погана умова для співіснування. Ми зробили все необхідне для того, щоб це місце було таким, яким можна провести 14 днів на обсервації. І все необхідне зроблено для того, щоб там були сносні умови проживання. Слава Нових Санжар облетіла світ. Заворушення у селищі засудили навіть в Організації Об'єднаних Націй. Заява ООН, оприлюднена у мережі, зокрема, містить таке формулювання. Напад на евакуйованих українських громадян минулої ночі на Полтавщині не повинен мати місця в сучасній Україні. Ці чоловіки і жінки заслуговують на повагу та безпечне повернення в Україну. І також у заяві йдеться про те, що ООН засуджує насильство і закликає українську владу вжити всіх необхідних заходів для безпеки всіх, хто повернувся із зони зараження. Ну, а тим часом із самої зони зараження, тобто з Китаю, надходять повідомлення про понад 1000 нових випадків хвороби. Половину з них, причому, виявили у кількох в'язницях провінції Хубей. Утім, китайська влада оприлюднила інформацію про те, що темпи розповсюдження уповільнюються. І навіть зробила поки що обережний прогноз щодо того, коли поширення вірусу приборкають. Уся остання інформація далі в сюжеті. У метро Сеула проводять дезінфекцію. Додаткових заходів почали вживати після повідомлень про те, що інфікований коронавірусом житель пересувався громадським транспортом. За тиждень кількість заражених у Південній Кореї зросла у шестеро. Станом на 21 лютого підтверджено 156 випадків захворювання 16 пацієнтів після успішного лікування виписали зі шпиталю.
У Гонконгу вірус підхопив співробітник поліції. На карантин відправили понад півсотні його колег. Цей пацієнт побував на банкеті два дні тому. Там гуляло ще 59 полісменів. Вечірка видалася тривалою, тож ризик інфікування високий. Усіх відвідувачів ресторану помістили у шпиталь для обсервації. З круїзного лайнера «Diamond Princess» в японському порту Йокогама продовжують евакуювати пасажирів. Медики перевіряють людей перед посадкою в автобуси. Заражених наразі 639. За даними вітчизняного МЗС, українці, члени екіпажу, залишаються на борту. Доки наразі невідомо, після тестування їх помістять на карантин або шпиталізують. Австралійська пара, яка вже дісталася з Йокогами додому, зізнається, попри комфортні умови на облавку, найбільшою проблемою була відсутність інформації. Складалося враження, ніби ми сидимо на бомбі сповільненої дії. Надто багато було запитань і вкрай мало відповідей, як поширюється вірус, чи крізь вентиляцію, чи від людей, чи можна заразитися через їжу. Нас ні на мить не полишала тривога. Поступово вивчаючи новий коронавірус, китайські учені виявили, йому від 20 до 70 років. Він тісно пов'язаний з вірусом кажанів, який виявили у 2014-му. COVID-19 може жити на одязі та інших предметах більше тижня і здатний зберігатися на різних матеріалах і поверхнях. Епідемію влада КНР має намір подолати до кінця лютого, а в епіцентрі зараження – провінції Хубей – протягом березня. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер». На Східному фронті російські найманці посилюють обстріли. За ранок у штабі операції об'єднаних сил нарахували вже 8 ворожих атак, майже всі з використанням заборонених озброєнь. По українських опорних пунктах збройні формування Росфедерації випустили понад півсотні мін 120-го та 82-го калібрів. На Донецькому напрямі ворог атакував із мінометів наші позиції неподалік Красногорівки, Павлополя та Лебединського. На півночі прифронтової зони під вогнем знову опинилися захисники Оріхового, Луганського, Травневого та Новотошківського. Майже у всіх випадках українські воїни вели вогонь у відповідь. Втрату нашому війську немає. Велика Британія та Сполучені Штати звинуватили Росію у кіберзлочинах у Грузії. Масштабна хакерська атака на державні та приватні грузинські сайти, а також портали медіакомпанії сталася торік, 28 жовтня. У грузинському МЗС повідомили, що за нападом стоять російські військові. Це підтвердили у британському національному центрі кібербезпеки. Державний секретар США Майк Помпео, своєю чергою, наголосив, що напад безпосередньо вплинув на грузинське населення і перервав трансляцію щонайменше 2 каналів. У Кремлі ці звинувачення назвали брехнею. Лідери Німеччини і Франції закликали президента РФ Путіна припинити ескалацію в Сирії. Загострення триває у провінції Ідліб. Там асадівські війська, підтримувані Москвою, ведуть бої з повстанцями, яким допомагає Туреччина. Останні подробиці звітом далі в сюжеті. В останню добу бої розгорнулися на заході Ідліба біля міста Найраб. Повстанці за підтримки Туреччини намагалися відтіснити урядові війська. За даними Аль-Маздар Ньюз, російські військові закрили повітряний простір над Сирією, щоб не допустити туди турецької авіації. Напередодні сили Башара Асада за підтримки Росії встановили контроль над ключовим містом Алеппо. Загалом наступ на Ідліб тривав 10 місяців. Канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Еммануель Макрон закликали Москву негайно припинити бойові дії. Європейські лідери закликали надати гуманітарний коридор тим, хто потребує допомоги. Заявили про готовність зустрітися з президентом Путіним та президентом Туреччини Ердоганом, щоб знайти політичне вирішення кризи. Туреччина почала контрнаступ, обурена активною участю Росії в бойових діях. Міністерство оборони в Анкарі повідомило про загибель 2 турецьких солдатів і звернулося по допомогу до Сполучених Штатів, союзника по НАТО. Про це інформувало видання Bloomberg із посиланням на власні джерела в турецькому уряді. Туреччина попросила розмістити 2 ракетні системи «Патріот» уздовж її південного кордону із Сирією, щоб стримати подальші удари Росії. Звернення передали американському представникові минулого тижня. Відповідь поки що не надійшла.
У відповідь на заклики західних лідерів кремлівський прес-секретар в коментарі Reuters повідомив, точну дату мирних перемов поки що не узгодили. Їх необхідність наразі під питанням. Телефоном Меркель і Макрон поспілкувалися із Ердоганом. Німецька канцлерка та французький президент запропонували 5 березня провести у Стамбулі чотиристоронній саміт щодо Ідлібу. На що президент Туреччини Ердоган заявив, що Анкара продовжить свою військову присутність на півночі Сирії. Турецькі війська залишатимуться в сирійській провінції Ідліб до того часу, поки режим Башара Асада не припинить насильство. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу Інтер. В Іспанії врятували 6 українців та громадян Литви, що працювали на підземній тютюновій фабриці. Незаконне виробництво ретельно замаскували. Зверху – легальне господарство, під землею на глибині 4 метри – виробнича лінія. Фабрику виказали самі робітники. Вони почали гатити в люк, коли правоохоронці саме проводили обшук ззовні. Адже після арештів власників, що відбулися напередодні, працівникам припинили подавати кисень. За інформацією правоохоронців, це перша підземна тютюнова фабрика у Європі. Далі до українських проблем. Ями, вибоїни, а подекуди взагалі без асфальту. Суцільне бездоріжжя змучило жителів Мукачівщини. Чи не щодня ремонтують автівки. На швидку допомогу доводиться чекати годинами. Жителі села Барбове роками пишуть звернення до чиновників всіх рівнів, однак досі їх не чують. Тому жителі вирішили підійти до вирішення своєї проблеми творчо. Вони організували флешмоб. Тетяна Годьма – сімейний лікар у селі Барбово. Аби дістатися до пацієнтів, щодня велосипедом долає сотні ям. Коли я йду вночі на виклик, навіть і в день, коли вода, я можу сякими прийти дорогами. Як? Не в змозі доїхати вчасно до захворілих і швидка. Ми визивали скору, узвались ми у час Києва. А вона прийшла у 5 Києва із поганої дороги. У Барбові кожна вулиця у вибоїнах. А ще в селі є об'їзна дорога на Мукачево, але і вона не проїзна. Жителі не перший рік звертаються до чиновників з проханням зробити тут, бодай, ямковий ремонт, якого не було десятки років. У 2018 році Мукачівська РДА, відповідальна за цю дорогу, оголосила тендер на проведення ремонту. Та далі справа не зрушила. Він був викладений в тендер. На його фінансування передбачалося 1,5 мільйона гривень. Ізначально ці кошти були виділені, потім їх забрали, ці кошти, по якійсь причині. Я тоді не працював, тому мені ця причина невідома. Аби привернути увагу чиновників до своїх доріг, селяни вдалися до креативу. Організували флешмоб, створили групу в соціальних мережах, де малюнками демонстрували буденні проблеми, з якими щодня стикаються через погану дорогу. Це фотозона. Біля цього місця можуть всі люди, які підтримують ремонт нашої дороги, при бажанні взяти і сфотографуватися. Та окрім флешмобу, селяни почали збирати кошти, аби самим полагодити дорогу. Купились ми, асфальт мало той, бо ми тут засипали всі ями, бо нам чуть-чуть мало легше ходити на машинах. В районній раді кажуть, з березня всі шляхи передають на баланс служби автомобільних доріг області. Розробили кошторис, в який входить ремонт дороги в Барбові і в сусідніх селах. 19 кілометрів на 3 села оцінили у 66 мільйонів гривень. Однак чи візьмуться за неї цього року, чиновники не впевнені. Селяни ж сподіваються, що їхній флешмоб вплине на урядовців. Скільки можна розпросити дорогу Барбову зробити? Зробіть, будь ласка, для дітей. Ми просимо вас, як у людей, щоб ми могли до школи йти і обув трішки берегти. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Освітянський скандал на Черкащині. У новоствореній Таганчанській ОТГ без роботи залишився майже весь педагогічний колектив сільської школи. Ще на початку вересня ОТГ взяла на баланс у району шкільну будівлю і створила на його базі ліцей. А поки керівництво громади поралося з документами та ліцензіями на новий навчальний заклад, учителі працювали. Втім, наприкінці січня школу ліквідували, а 14 педагогів залишили на вулиці.
Про таких, як вона, кажуть, молодий перспективний фахівець. Та Юлію, викладача іноземної мови, звільнили однією з перших, 12 лютого, навіть попри те, що вона мати-одиначка. Після створення Утаган чи ОТГ, її керівництво взялося за реорганізацію шкіл. Фізично сільська школа працює, але юридично тепер це ліцей. Я проводила уроки, але на моє місце вже була прийнята людина. Тобто були навіть такі неприємні ситуації, коли ця людина, ми разом в одні двері, заходимо в один клас, і я проводжу урок, ця людина просто сидить на уроці і отримує заробітну плату. У такій ситуації опинилися 13 викладачів та директор школи. 3 місяці під час передачі Таганчанської школи з балансу району на баланс ОТГ вони взагалі не отримували зарплату. З серпня по лютий в одному приміщенні юридично функціонували 2 заклади – школа та ліцей. Це було зроблено спеціально, іменно, щоб дотягнути до цього моменту, коли потрібно буде ліквідовувати навчальний заклад. Обурені діями керівництва ОТГ і батьки школярів. Кажуть, ще з вересня нова дирекція змушувала їх писати заяви на переведення дітей зі школи у ліцей. Запевняють, тим, хто не подав заяви, погрожували не видати атестати. Діти всі це тяжко переносять. Вони говорять, мама, мені снилася класна Катерина Миколаївна. Це нормально? Зі старого педколективу зі складом 21 викладач у ліцеї залишили лише 5. Решта – нові. Керівник селищного відділу освіти запевняє, на навчальний процес це не впливає. Та ледве батьки і колишні вчителі вступають у діалог, тікає. Переведення учнів до ліцею здійснюється до початку навчального року. Акцентую вашу увагу. І згідно положення про освітній округ... У вас є запитання. Керівництво ОТГ запевняє, що вчителів попереджали, пропонували написати заяви на звільнення і одночасно на працевлаштування до ліцею. Ті начебто відмовились. А щодо невиплати зарплат, то винуватять районний відділ освіти. Нібито ті зволікали з передачі закладу їм на баланс. Канівський район зробив грубіші порушення трудового законодавства. Вони, грубо говоря, це кримінальна справа. Невиплатою зарплат зайнялася прокуратура. Проводиться судово-економічна експертиза, яка перевіряє, скажімо так, були надані на неї всі документи, які ми получали, і визначає саме головне, хто в цьому винен. Чи це районна рада, чи це Таганчанська ОТГ. Тим часом звільнений педколектив подав колективний цивільний позов на відновлення їх на посаді. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Боксерське шоу на «Інтері» вже завтра в Броварах. Це під Києвом. Відбудеться поєдинок за пояс чемпіона WBO International у легкій вазі. Проти володаря цього титулу, українця Дениса Берінчика, у ринг вийде спортсмен із Аргентини. На відкритому тренуванні побував наш кореспондент Даніл Снісар. 12 безпрограшних поєдинків, 7 з яких для суперників завершувались нокаутом. Український боксер Денис Берінчик – володар чималої кількості титулів. Пояс чемпіона WBO International здобув у 2018-му і вже двічі його відстоював. Завтра свій чемпіонський титул у легкій вазі боксер захищатиме в Броварах. У ринзі Берінчику протистоятиме аргентинський боксер. Є в нього бої там, де він суперника вирубав. И выключал, сам он пропускает, сам встает и падает, и опять бьет. Конечно, есть план поработать все 12 раундов, но есть такое, как называется, lucky punch, счастливый удар, он у меня есть. И я не слабо бью, но и не сильно нокаутер. Могу выключить человека, конечно. Ектору Сармієнто 26 років. Суперник Берінчика живе та тренується в Аргентині. Боксує в стійці правші. На профринзі провів 22 поєдинки, виборов 21 перемогу, 14 з яких достроково. Я дуже серйозно поставився до тренувань, переглянув чимало відео з поєдинки із участю Дениса Берінчика. Я вважаю, що він гідний та доволі успішний суперник. Це він неодноразово доводив на ринзі. Мені здається, що бій насправді буде видовищним. Ми приїхали сюди готові до протистояння. В андеркарті шоу битиметься чернігівчанин Дмитро Митрофанов. На ринзі наш боксер з'їдеться з узбекським спортсменом Улугбеком Собіровим. На прізвисько «Хоробре серце». Його бої пересматривали з тренером. Крепкий парень, йде вперед, захищається добре і руками, і корпусом. В очікуванні найкраще. Постараюсь показати і покажу свій найкращий бокс, який я вмію.
Також в андеркарті боксерського шоу Макс Бурсак вийде в ринг проти росіянина Максима Смірнова. Сьогодні усі боксери пройшли офіційну процедуру зважування. Загалом у Броварах відбудеться 8 поєдинків, головні з яких транслюватиме й наш телеканал. Даніїл Снісар, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Американські інженери з університету Джона Гопкінса створили унікального робота. Гнучкий довгий механізм імітує рухи змії, завдяки чому може повзати нерівною поверхнею і діставатися важкодоступних місць. Для виготовлення штучного плазуна науковці досліджували життя реальних, як вони рухаються, долаючи перешкоди. Робот має пройти ще кілька тестів і в майбутньому працюватиме під час пошукових і дослідницьких операцій. Японія запустить місію для дослідження супутників Марса. Апарат відправлять у лютому 2024 року. Він сяде на поверхні Фобоса і Деймоса, збере щонайменше 10 грамів ґрунту і доправить зразки на Землю. Це вже друга подібна операція на супутниках Червоної планети. З часом на них планують облаштувати бази, на яких можна буде розмістити наукові станції з людьми. Запланована місія з відбору зразків ґрунту допоможе тестувати технологію, яка згодом буде застосована під час висадки на поверхню самого Марса. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск о 20-й. Це будуть подробиці тижня. Не пропустіть, а я прощаюся з вами на 2 тижні. На все добре.